виявляється, що саме у Дніпрі живе найкрасивіша дівчинка світу. 16 травня у Туреччині відбувся міжнародний конкурс краси «Міні-міс світу», на якому наша землячка, 10-річна Тайра Гук, виборола перше місце. Я просто горжусь ей. Я не ожидала сама, что когда-нибудь моя дочка будет носить такой титул. Готовились мы всей семьей. И все, и бабушка, и с костюмами, папа, с какими-то креплениями для тех же костюмов. Там, ну, было настолько все красиво, ну, там красиво были улицы, красивое место там, где нас поселили. Ну, даже там, где проходили репетиции, это было настолько красивое место. Мне очень понравилось. Я познакомилась с очень многими девочками. Там все хотели занять первое место. Но там надо было очень сильно стараться. Я даже не знала, что я займу такое место. Моделінгом дівчинка займається вже 3 роки. Окрім дефіле та акторської майстерності, Тайра відвідує заняття з танців, вокалу, акробатики, англійської мови. Незважаючи на цілу купу позашкільних занять, навчання для Тайри на першому місці. Адже вона хоче стати, як і її мама, юристом. У нас школа, ми приїхали, ми успіли на ДПА, ми готувалися з собою, брали і вчили. Зараз ми переводимося з молодшої школи в старшу, тому... Пока акцент на школу, закончить и вообще доучиться. Конкурс – это уже у нас как бы на втором месте. У нас сначала образование. Свій перший конкурс краси у 2015-му Тайра згадує із вдячністю. Саме тоді дівчинка відчула, що хоче перемагати. Він називався «Маленька принцеса Дніпра». Я там зайняла 2-е місце. Ну, и я захотела участвовать в еще одном конкурсе, чтобы получить 1-е место. Дивлячись на цих 2 красунь, здається, ніби донька наслідує приклад матері, яка теж є королевою краси. А ні, тут ситуація протилежна. Мати Тайри, Мона, постійно відвідуючи різноманітні конкурси разом із донькою, і сама потрапила до виру конкурсів краси. Тільки благодаря дочері. Благодаря ее участию в разных конкурсах она достигала побед. И вот меня задействовали, увидели, что я тоже способная, предложили поучаствовать. Сначала участвовала в «Миссис Днепра» 2015, а после, на следующий год, «Миссис Днепра» 2016. И заняла 1-е место. Бачимо, що Дніпру пощастило двічі. У нас живе найкрасивіша жінка Дніпра та найкрасивіша дівчинка світу. Своїм титулам дівчата раді, проте не зазнаються. Кажуть, попереду ще багато цілей. Моделінг став для красунь способом самовираження, проявом власних талантів та гарним приводом до нових знайомств по всьому світу. Це, мабуть, в першу чергу всестороннє розвиття. Умение вообще показать себя, не бояться публики, не бояться выступать. Конечно, появляется много новых знакомых, друзей. У Тайры их уже большое количество. Ее даже поздравляли с победой эти девочки, с которыми она соперничала до этого в конкурсах. Ми вітаємо нашу землячку, 10-річну Тайру Гук, із високим титулом «Міні-міс світу» та бажаємо подальших перемог на всеукраїнському та міжнародному рівнях.